Пісенний жанр, народна пісня. Доброго дня, мій друже! Чи любиш ти співати, що тобі відомо про пісню як музичний жанр? Запрошую тебе здійснити подорож у боготобарний світ пісні. Пісня наймасовіший і найулюбленіший музичний жанр. Вона супроводжує нас усе життя. Але і на сторінках книжок ми теж натрапляємо на пісні. Чим подібні та чим відрізняються між собою пісня в музиці та літературі, спробуємо з'ясувати. У літературі пісня це вірш ліричного або ліроепічного характеру, мелодічний за своїм інтонаційним малюнком і призначення для співу. Розрізняють два види пісні народна і літературна, між ними існують міцні зв'язки. У музиці жанр пісні теж має два основні роз... різновиди це народна та професійна пісня літературного походження, що тісно пов'язані між собою. Літературні пісні часто добувають настільки широку популярність, що їх починають вважати народними, а народні пісні навпаки слугують основою для авторських пісень. Професійні пісні літературного походження мають більш індивідуалізовану мелодію, переважно ліричну та інструментальний супровід. Авторами таких пісень стають композитори. Перші зразки пісень літературного походження з'явилися ще наприкінці XVI століття. Згодом їх ставало дедалі більше. У XVIII та XIX столітті цей вид пісень істотно впливав на фольклор. Зокрема, у XIX столітті дуже багато на пісенне творчість, що стало народною. Вона пов'язана з іменами Івана Котляревського, Григорія Квітки Основ'яненка, Віктора Забіла, Михайла Петренка, Марка Кропивницького, Івана Франка, Володимира Олександрова та інших. У ХХ столітті, на початку ХХІ століття продовжується збагачення народно-пісенної скарбнички авторськими піснями літературного походження. Пісня – музичний твір, призначений для співу. Існують два основні види пісні народна пісня. Автори якої невідомі та професійна пісня літературного походження, створена композитором та поетом. Пісенна культура українського народу численними струмочками і могутніми річками поповнює океан світової культури. Пісня колискова, весільна, лірічна, супроводжує від народження кожну людину. Із сивої давнини покоління за поколінням українці черпають від рідної землі сонця, небо, води, вітру, дивні звуки і мелодії, неповторну магію слова, що ведуть нас по стежках рідного краю. Ті стежинки переплітаються, біжать і виводять на широкий шлях творчого генія народу. І якщо цей геній живе і сьогодні, то тільки тому, що живе пісня. Вона в образах калини, сонта, житечка і пшениці, звірів і птахів. Пожинує сірі гуси від броду до броду. Ой летіть сірі гуси до моєго роду, творить і береже ці дорогоцінні перлини наш народ. Він співає в радості і зажурі пісня його, величний храм любові до людини, до рідної землі, до батька і матері. Українська, українські народні пісні це фольклорні твори, які зберігаються в народній пам'яті та передаються з уста в уста. Твори анонімні, бо їм імена першотворців, як правило, невідомі. Народна пам'ять зберегла нам лише деякі імена авторів народних пісень. Це Маруся Чурай, авторка пісень Ой, не ходи та й на вечорниці. із за світ. Стали Козаченький та козак Семен Климовський, автор пісні Їхав козак за Дунай. Деяка частина народних пісень має літературне походження ревета стогне Дніпр широкий Тараса Шевченко, ніч яка місячна старицький. Узагалі в Україні складено понад п'ять тисяч пісень. За своїм значенням у житті народу та тематикою, сюжетом і музичними властивостями українська народна пісня поділяється на безліч різноманітних жанрів. Палітра жанрів української народної пісні, обрядові пісні, календарно обрядові, колядки, щедрівки, веснянки, гаївки, купальські, жниварські тощо, родинно-обрядові, весільні, родильні, поховальні, голосіння, необрядова лірика, родинно-побутові пісні, дитячі, колискові пісні про родинне життя. Пісні про кохання, пісенна епіка, історія пісні, думи, балади, соціально побутові пісні козацькі, чумацькі, кріпацькі, бурлацькі, наймацькі, заробітчанські, рекрутські та солдатські і жартівливі й танцювальні пісні, коломийки, частівки. Кожному жанру української народної пісні властиві певні ознаки. У думах історичних, побутових піснях звучать соціальні мотиви, висвітлюються події української історії, оспівуються реальні історичні особи або безіменні герої. Лірічні пісні надзвичайно емоційні, в них розповідається про кохання, про мрії, про тугу, календарні пісні пов'язані з певною порою року. В обрядові з різноманітними обрядами українців. Забудову української пісні поділяється на строфічні з повтором останньої строфи та куплетні, мають куплети і приспів, Рефрен або приспів, потворення групи слів рядка або кількох віршованих рядків у строфах. Часто в пісні буває інструментальний вступ та програш між куплетами або строфами. Зазвичай народні пісні мають статичний лад мажор або мінор, але бувають випадки, коли куплет і приспів написані в різних ладах. За виконанням розрізняються пісні в виконанні, а капелла без супроводу та з акомпан акомпанементом і супроводом на музичних інструментах. За характером, народні пісні бувають епічні, лірічні, драматичні. Інколи в них краплено танцювальні, жартівливі мотиви тощо. В основі кожного з різновидів пісні завжди лежать віршований текст. Акомпанем... Акомпанемент з французькою супровід інструментальний супровід вокального твору, рефрен. З французької Пріспів Повторення групи слів рядка або кількох віршованих рядків у строфах. Ніна Митрофанівна Матвієнко народилася у 1947 році. Українська співачка, народна артистка України. З 1985 року. У її репертуарі багато народних пісень, серед них обрядові, лірічні, жартівливі, пісні балади, українські пісні XVII-18 століття. Ніна Матвієнко плідно співпрацює з відомими вітчизняними композиторами сучасності. Для неї писали і пишуть твори Євген Станкович, Олег Кива, Мирослав Скорак, Ірина Киріліна. Ганна Гаврилець і багато інших летіла Зозуля одна з багатьох народних пісень, у яких змальовано символічний образ цього птаха. В українському фольклорі здавна знаходили відображення значення наших предків про навколишній світ, характерні ознаки та звички тварин. Образ Зозулі це безсмертні сльози, тихе ридання. Може, тому що природа наділила цього птаха вічним безталанням. Безпритульністю Зозуля ні гнізда не вміє вити, ні пари не шукає, ні диточок не літає. Все вона чужим горем переймається, чужим літам і чужому щастю лік веде. Тому і пролітає в піснях України символом зраненої душі, велик, великого невтішного болю. Образ Зозулі в сюжетних піснях нашого народу, узагальнений образ. Страдницької покаяної душі, яка перед... яка перед кимось завинила, це один з найпоширеніших пташиних символів на українських рушниках, що вивішували на хрестах. Птиці незворушно сидять на, сидять на калині, яка сама вічність, оберігаючи спокій душі, зате в пісні душа плаче і невпинно голосить. Тріо Мареничів український музичний колектив, що виконував пісні в народному стилі переважно українською мовою. У репертуарі групи були як фольклорні, так і професійні, в тому числі й власні твори. Значну частину народних пісень ранжували учасники групи, здебільшого Антоніна Маренич. Найбільшу популярність ріо здобуло В СРСР наприкінці 1970-го та початку 1980-х років. Пісні народів світу та поп-шлягери з їхнього репертуару відразу ж зникли, залишилися тільки україномовні, всенародно улюблені пісні. Сиджу я край віконечка. Посилала мене мати, ой, при придунаю. Несе Галя воду, о, під Вишної, тиша навкруги, Чом ти не прийшов та інші. У 1979 році Тріо представляло Україну на Євробаченні з «О югаю при Дунаї та Несе Галя воду. Згодом виконавці отримали звання заслужених артистів України, а в 2003 році стали народними артистами України. Група розпалася у 2004 році. Склад тріо: Валерій Маренич, вокал, гітара, кларнет, Антоніна Маренич, вокал, маракаси, гармоніка, бубан, бас-гітара, Світлана Маренич, вокал, бубан, гармоніка.